козу будуть водити. Так, будуть водити. Тому що ми такі оскільки. Де ваше набрати знак? Де ваше шановне набрати? Ви за того, що ти знаєте прекрасно? Де мене набрати? А що ж таке на Майдані? Що таке? Що ви без набрати? Командир. А що за прикол? Хто з вас командир? Що таке? Ти без набрати знак. Ти можеш мене бити? Ні, ну нахрена ви перекрили Майдан вообще? Кричати, вообще не понимаю. Вон на перерывных шоу. Это тупость. А вы не рассказываете информацию? Да, воля просто обсуждать. Подніміть чоловіка, алло! Блять, це журналіст, йоп! Подніміть його, блять! Подніміть, це журналіст, і що? Долбойоби, блять! Отак поліція прапор України топче. Так от. І пан Зузуля керує цим. У них так от є свій репортер. Та уйди! Що ви робите, це журналіст? Та які, а на дівок, яка журналіст? Що ви з дівчиною робите? Костилю дайте інваліду. Давайте, Павка. Це не надо, Метр дистанцію, метр! Ти сам метр. Я працюю, Чуть-чуть, Метр зможе на ліма. Ми працюємо. На метр зможе на ліма. На месте держать строй, на месте стоим все. Стоим, не дергай. Бляха! Подожди! Ромаля! Ляж в руку! Хлопці, тут это, це костиль журналіста. Тут фотограф журналіст був. Що бере? Не знаю. Так а де він? Не знаю. Не можемо. Це він, он лежить. Блядь, ви крутите журналіста. Майдан ось його беркута з автобусу на ліну. Будь ласка, метр, прошу вас, відстрою, жінок. Дистанцію. Добре, тримайте себе в руках. Бля, хлопці, він інвалід, журналіст. Та як не трогає, диви, він скрутили. Костиль його валяє. Не просто ж так, правильно. Поверхностно.
будь ласка, відійдіть в мене зброя. Будь ласка, відійдіть на дистанцію, будь ласка, відійдіть на дистанцію, в мене зброя. Тримайте дистанцію. Дайте я пересвідчу, якщо це не журналіст, я не можу вас підпустити до вас до себе близько. На цивільних будете зброю? Ні, будь ласка, я ж не знаю, які в нього наміри. А ви не подумали, які наміри у мене? Ти що? Шановний, будь ласка. Шановний, сидіть. Які наміри? Я виконую свій професійний обов'язок. Я два рази старше вас. Не штукайте мене. А що мені говорить за глоб? Нічого не зриваю з вас. Вам так як сказав? Я став шановним. Ви сили не чуєте, то що я можу зробити? Так я що? Ви ж наручник. Та й розбита голова, це капець. Ні, ні, це не це, я того знаю. Він почав розкидувати поліцейський. Він журналіст, я бачу, його другий той лежить. Дайте пройти туди, хлопці. Ми туди не можемо пройти. Я вас прошу, стойте, знімайте. Я вас просив, коли ще є. Це журналіст, алло, ось у костиль його лежить, він інвалід, що ви робите, бля? А він залогить це костиль його. Ну, камера його у мене. Він інвалід. Бля. У мене позвоночника, ви що робите? Що з вами вже не робить? У мене п'ятка роздроблена. Хай знімає. Будь ласка, у вас є там доступ до лікарів? Там немає лікарів? Зарядний. Ви ж видіть, що журналіст, так себе ведете, а? Ви поліція, як ви себе ведете? Який громадський спокій? Мені сказали, що якщо тут, то що першим к вам. Там є, так. Спочивай. Сергій! Да, я тут! Я тут! Я тут! Я бачу! Збили мене! Я знімав! Ногами по позвоночнику, який поломан, я їх предупреждав, що я журналіст. Просив можливість дати предоставити мені, показати удостовірення. Они забрали мою камеру. Камера у меня, все нормально, скажи. Костыль. Били меня. А костыль где мой? Лежит там возле туалета. Да. У меня, я и предупредил, что у меня поломан позвонок. Они били меня ногами и коленями по позвонку. Выкручивали руки, ломали ногу, я и предупреждал, у меня раздроблена нога. Я не мешаю. Видите, видеофиксация, если вы увидите неправдивую информацию... Я знаю, что я говорю! Лежите, пожалуйста. Лежите, я вам говорю. Я хочу смотреть видеокамеру. Вот меня снимает алло. Камера, я хочу меня смотреть. Себя повинны вести нормально. Да, да. Я себя веду нормально, совершенно адекватно. Вы порушиваете громадский спокій. Я не порушивал громадский спокій. Лежите, пожалуйста. Вы на данный момент... напиши Кируса малым, что его батю скрутили. Вы незаконно меня задержали. Скрутили, за... Вы незаконно меня задержали. Малый знает, хай напишет. Я пошел, а ты не пошел? Вам, вам потрібна медична допомога? Да, мені потрібно. Тут вот я Ярові там от ті Київ, по Київ, хай покидає, по... На, хай напише в групах зараз, що журналіста Кіруса поліція скрутила, збила і збили, все це на відео зафіксовано. Видавлювала глаза мені. Так от перевертаємося. Больно. Парамедики, подожди. Наберіть Макса, хай прийде сюди. Це ж Кірус, журналіст наш. Через рамки. Ні, ні, через рамки. Дивіться, з цієї сторони. Ні, тут без рамок не питає. Я подивитися хочу, ну не чіпай мене. Тримайте дистанцію. Я хочу подивитися. Тримайте дистанцію. Звідти на той руки. Пустіть, дивіться, будь ласка. Я прийду. Тримайте дистанцію. Листінка за ним. Я тут. Знімай. Я зараз онлайн включаю.
Давай. Дистанцію тримайте ключі. Це мій особистий простір. Це мій особистий простір. Твій особистий простір вдома, ти. Ти мій особистий простір, папараше. Тримайте дистанцію, ще раз говорю вам. Все парбанючі. Дам кулаком. Онлайн знімайте. Я знімаю, знімаю, зараз викидаю. Бери свій кулак, я тебе не грузану за коліно. Добре. Друзі, зараз ми на Хрещатику, і поліцією був побитий журналіст, інвалід, майдановець. Парамедики зараз надають йому медичну допомогу. Він в такому колі поліції. Зараз Володар в кайданках. Не надали йому можливості показати посвідчення. Отак працює реформована поліція. Зніми балаклаву. От, це герої України, які давали присягу народу України. То сказали, йдіть через рамочки, то довіна оставить і судовіна. Бо ж рамок немає. Спасибо. Ми тільки що звідти прийшли. Друзі, поширюйте цю інформацію. Володару зараз надають медичну допомогу. Його фотокамера була поліцейського, мабуть, як трофей. Прерывается люди. Я вижу, что он уже это хорошо. Я так сама. Скажи, пропустіть мене, будь ласка. Не пропустили. Ну там журналісти є, їх пропустили. Чому ви мене не пропускаєте? Чому ви перешкоджаєте діяльності журналістів? Хорошо. Чому ви перешкоджаєте? Дайте відповідь. Відповідь дайте. Чому ви перешкоджаєте? Не перешкоджаю. В моїй професійній діяльності. Я прошу вас пройти. Потрібна допомога моєму колезі. Всі йому надають допомогу. Медики надають. Хто йому надає? Медики. Ви самі викликали. Хто його побив? Хто його побив? Я не, мені невідомо це. Невідомо це? Так. Що не відповідає? Все, всі очки. Ви мене трогаєте, і я. Пожалуйста, немножко далі. Алло. А где он? Мы берем. Как конкретно? Батю забирає швидка. Поліція його побила. Поліція його побила. І я... Да, зараз. Дивись, я там онлайн включив, можеш подивитися. Батька забирає швидка. Не знаю, він зараз, поки парамедики його тримають. О. Ну, я все зафіксував, як поліція побила цього журналіста. І не надали можливості йому показати журналістське посвідчення. Він там і кричав, що він журналіст, і що він інвалід. Давай, я не знаю, бо батя може набере тебе. Да. Да, да. Да, давай. Ви командир цього підрозділу? Ні. Ви можете встановити, хто саме побив з ваших підлеглих? З моїх підлеглих тут нема нікого. А що ви тут робите? Як не бив? Він побитий. Він інвалід був з костилем.
забезпечуємо громадський порядок. Чому ви побили журналіста? Ви можете встановити, на кого написати заяву? Ви можете написати? Це ваші підлегли, вони там. Ні, не на моїх. Не можете? Не. А що ви тут робите? Забезпечуємо громадський порядок і безпеку. Побиття журналістів – це і є? Забезпечення громадського порядку. Чи ви боїтеся, що ваші лиця покажуть на всю Україну? Не боїтеся? Да. Да, да. Хай люди підтягуються сюди, да. Давай. От поліція реформована. Тільки щойно побили журналіста, майданівця, інваліда. Поліція скрутила. Дистанцію тримайте, шановний. Руки убрав. Руки убрав. Дистанцію тримайте. Пане Зозуля, я йду на вашого начальника. Там є медики десь. Почекайте. Та ви бачайте поки що. Да, дайте мені до начальника вашого. Він вийде до вас. Пан Зозуля. Черга до вас дивиться. Пан Зозуля. Пан Зозуля. Давай, давай, давай. Сталік, жадан, жадан. А медика пусти. Медика пропусти. Зараз. А, ось. Все по черзі, все по черзі. Все по черзі. Майдани 3, 5, ну ще раз. Давай. Да, а серцем тут те. Конечно. Полшага вперед, сделали. Полшага. Стоп, стоїм. Давайте будемо дальше. Понимаете? Закрой, дальше будемо. Стоїм, стоїм, стоїм. Стоїм, держимо. Дайте, я все до вашої колеги. Позвіть мені колегу вашу. Журналістки. Можна мені пройти як журналістки? Що, хто сказав, не можна? Ви можете балаклаву зняти? Або представитися? Ви як поліцейський, закон про національну поліцію. Ви можете представитися? Ні, не можу. Не можете? А чому? А ви не виконуєте закон про поліцію? І просто під час виконання службових обов'язків, потім після виконання представитися. Представитися? Поки що, так. А чому ви балаклаву надіваєте? А ми напишемо, що це партнерство. Де Зозуля? Протокол ви складіть. Встановіть поліцейських, які побили журналіста. Це по твоїй команді побили його? Якій команді? По твоїй команді побили журналіста. Я ніяких команд злочинних ніколи не давав. Да. І не дам. Встановіть поліцейських, які побили журналіста. Будуть відповідні заяви, на все відреагують. На кого писати заяву? На тебе писати заяву? У шльопу, скопльоночку. Шановний, попроще розмовляю. Це ти кому? Це ти кому? Журналіст? Це ти кому? Я вам. Я кажу, нормально спілкуйтесь. Я нормально. Якщо ви журналіст, то ви маєте спілкуватися тактично. Я не можу тактично з нелюдами розмовляти, які б'ють моїх колег. Інвалідів, інваліда б'ють. Я не можу спілкуватися з такими людьми. Вибачте. Значить, ти не поліцейський, а мусор гнилий. Алло, Дасію. Да, його запакували, ламали там наручники, коротше, це все. Я сідаю, якби, ну нема повербанка, камера сідає, не знаю, підзаряжуть мою якогось повербанку, знайду. Ну Віталіка мінти жорсткі, ну я це все засняв, якби буде. Подходив до Зозулі, його скоро забрала, він там був коло парамедиків. А, його парамедики, ну швидкої я не бачу поки, може його там і тримають, зараз я подивлюсь. Я сказала тебе. Ну тут капець, що робить.
Давайте бийте, да, тривогу, хай під'їжджають люди. Да. Да, давай. Давай. Чуєш, може тебе повер... На метр від мене, в мене зброя. Дякую вам. Где Коханинский, хлопцы?
Семен. Я понял. Да, да, да. Одни в скорой, вторые в машине, винтовки. Авто, автобус увез. Увез? Да, да. И в скорой, пацаны. Не, его в скорой, пацаны. Игорь, там журналиста Майдан и всякий Руса, вот этого с Москвилем побоил. Он вин стоит. Он вин стоит. Ось журналіст ранений, майдановець, якого скинули з автобуса. Ви журналіст, так? Меня избили милиция, когда я проводил съемку. На мне было, на мне камера была, на которой была написана пресса. Я им кричал, что я представитель прессы и просил дать возможность показать удостоверение журналиста. А вы кто? Они заломали мне руки, ноги. Я им кричал, что я инвалид войны, что у меня поломан позвоночник, что у меня поломана нога. И я просил, чтобы мне не делали больно, так как били ногами, коленями мне по позвоночнику, выдавливали глаза, выкручивали руки, выкручивали ноги. И не реагировали на то, что я просил предоставить возможность представиться как журналистом. Показать ему удостоверение. Для чего таки были их идеи? Я вместе с людьми стал проходить, снимал. Это время они закончили. Это того здесь. Мы прямо здесь. Людины, кровотечи. А кто это кровотечи? Коленями, под ногами. Ногами, носоками. Били специально, выкручивали, избивали. Жестко избивали. Я предупреждал, у меня поломан позвонок был, и у меня была раздроблена пятка нога. Они выкручивали эту ногу, я им говорил, оставьте ее. Наступ был самый наваш, чеша на их, как у сосед. Я выходил с людьми, я выходил с ними, я фотографировал, как избивают людей. По мне видно, вот у меня написано пресса. Сколько еще людей побило? Со мной было еще 3 или 4 человека. До речі, це майдановець, якого Беркута скинули з автобуса, і він отримав ці травми ще на Грушевського на Майдані. Там ще збили бувшого Майдана з 38-ї сотні. Поламили в голову, вон сидить в той машині. Я не знаю. Я знаю, що побили всіх, Соболєву достали, Скаханівського забрали. Ми не знаємо. На коліна ставили! На коліна ставили. На коліна ставили. Тварі, бля. Пойдем.